Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Армія РФ вдарила по Запорізькому району 3 ракетами «Іскандер-М» 14 червня. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. Окупанти поцілили у відкриту місцевість. Травмованих і руйнувань немає, сказав начальник ЗОВА Іван Федоров. 1845 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. У результаті обстрілів села Цвіткове травмовано 3 людей – 2 жінок та чоловіка. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Маскуються та штурмують малими групами. Таку тактику нині використовують військові РФ в районі Роботиного. Про це розповів пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії «Червона Калина» Микола Коваль. За його словами, попри спробу російських військових повернути втрачені позиції, сіру зону під вогневим контролем тримають українські військові. БПЛА та ІВПВ-дрони передали бійцям на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Також, за його словами, військовим передали 9 автівок, які придбали спільно з благодійними фондами. У Запоріжжі попрощалися з Максимом Денщиком, директором департаменту правового забезпечення міськради, якого місяць тому відсторонили від посади. Нагадаю, чоловіка застрелили на подвір'ї біля його будинку 11 червня. Нападник вистрілив посадовця 4 рази, після чого втік. Нині його розшукує поліція. Готували ракетний удар по запорізькому підприємству. СБУ затримала 2 братів, яких підозрюють в держзраді. Як розповіли у відомстві, чоловіки працювали на російську спецслужбу. Один із них – механік одного із запорізьких заводів. Він мав передати інформацію про місця розташування конструкторських бюро та цехів, де виготовляли авіадвигуни для бойових гелікоптерів та БПЛА. Підозрюваних затримали, їм загрожує довічне ув'язнення. Евакуація з тимчасово окупованих територій чи РФ. Громадяни України можуть скористатися пунктом пропуску Колотилівка РФ «Покровка Україна». Там їх зустрінуть волонтери і перевезуть до міста Суми. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Евакуація здійснюється безоплатно. Українці можуть подати заявку до Міжнародного реєстру збитків, спричинених російською агресією проти України, через додаток «Дія». Про це повідомили в Кабміні. Реєстр буде першим кроком до майбутнього міжнародного механізму відшкодування збитків, які заподіяла РФ. Таким був цей тиждень. Ви дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.